Повертаємося ми до прямого ефіру, до нашої студії. У проєкті зараз і на ваших екранах проєкт «СТН Панорама». І зрештою, ви вже бачили матеріал про те, куди ж можна податися сьогодні у столиці. Тим не менше, це ще не все. Ми для вас теж підготували ще один дуже важливе дійство, на яке хочемо, аби ви теж потрапили. Тож будемо сьогодні вам розповідати про чемпіонат Європи середньовічного бою ЗОВ ГРУ. Він відомий абсолютно в усьому світі. Більше, мабуть, навіть 300 учасників збереться саме на полі бою. Більш докладно ми зараз будемо говорити про це все у студії разом з нашими гостями. Наталія Коваль, генеральний директор парку «Київська Русь», також Володимир Янченко, президент парку «Київська Русь». Мої вітання. Ви до нас прийшли одразу ж із атрибутами такими. Панове, розповідайте, чим будете дивувати глядачів, чим будете дивувати киян і гостей столиці. Тому що я розумію, що це такий міжнародне дійство, до якого долучаєте ви дуже багато учасників з різних країн. Пане Володимире, розповідайте, з вас розпочнемо. Первое. Добрый день, киевляне и гости столицы. Очень приятно вас пригласить в наше княжество Киевская Русь. И у нас пройдет чемпионат, действительно, 300 спортсменов. И хочу напомнить, что в нашей стране этот вид спорта признан как неолимпийский вид спорта. Поэтому очень много ребят и девушек занимаются этим видом боевого искусства. С алебардами, с мечами, с топорами. Все в доспехах, железные, кованые. В шлемах, ну, безопасный вид спорта, не более чем мотоспорт, не более. Сойдутся, уже сошлись, сегодня первый день открытия, то есть пятница, завтра и в воскресенье уже будем знать к вечеру победителей. Украина представлена всеми уголками нашего великого государства, а наши предки были великими воинами. Потому и Луцк есть, и Харьков, и Днепр, в общем, и Белая Церковь, и Житомир, более там, 20 городов. А как развивается, зрештою, цей, так бы мовити, вид спорту, если говорить про разные куточки Украины? А там есть свои, так бы мовити, осередки, где это развивается? Пані Наталю. Так, у нас есть такая организация, которая называется Всеукраинская Федерация Средневечного Боя. Володимир Янченко, він президент федерації, у нас ще є голова правління Олексій Лялюшко. І, власне, задача федерації полягає в тому, щоб розвивати даний вид спорту в різних куточках України. В кожному місті, у нас, можна сказати, у всіх великих містах є свої осередки, більш того, навіть в менших містах, ну, наприклад, Біла Церква, Горішні Плавні, там також є наші спортсмени, вони розвиваються. Це не, щоб наші глядачі зрозуміли, це не реконструкція або театр, які час від часу займаються. Це повноцінний спорт. Тобто хлопці регулярно, там, щодня або там, 3-5 днів на тиждень займаються в безобладунку, в обладунках. Протягом року проходили змагання в різних містах України. І, власне, фінал саме проходить у нас на Зові Героїв у парку «Київська Русь». І можна побачити найкращих, найсильніших спортсменів з усієї України. І, власне, це не лише спорт, це надзвичайне видовище. Тобто уявіть собі, що можна потрапити в минуле, ще й в антуражі середньовічного міста Києва 10 століття, адже у парку «Київська Русь» реконструюється Київ 10 століття. Тобто це повномасштабна реконструкція столиці Київської Русі. І в оборонних стінах, в дерев'яних конструкціях відтворюється наше життя, життя наших пращурів, а ще й таке бойове мистецтво, а сьогодні ще й спорт, як середньовічний бій. Я так розумію, що глядачі матимуть змогу не лише споглядати, але ще й будете проводити для них якісь різні майстер-класи, для того, щоб вони мали змогу і самі спробувати цієї непростої справи. Ну, в меншій мірі буде така можливість, але все-таки це чемпіонат, і де ми сконцентрували увагу іменно на спортсменах. Але, безусловно, в перервах між боями буде така можливість, це да, це цікаво. Там и кони будут, так сказать, и стрельбы будут, верховая стрельба из лука. Какие-то глечики будем лепить. Много разного интересного, но все-таки концентрируем свое внимание на середньовіковому бою. Ось ми зараз бачимо відео, зрештою, це не цього саме заходу, що зараз відбувається, це, можливо, минулих років, що були, тим не менше, антураж –
той самий, чи, можливо, якщо щороку відбуваються такі заходи, то вони якось теж відозмінюються, що додається з огляду на те, що вже є практика проведення таких подібних заходів? Ну, безусловно, вже наработано какой-то сценарий наш наработан, который в международном сообществе принят. Есть правила, которые нельзя нарушать, есть там регламент, который мы все время придерживаемся. Потому что, подчеркиваю, это как вид спорта, но который проходит на территории парка Киевская Русь, а там история. И, безусловно, это еще и зрелище, потому что, чтобы привлечь людей в спорт, нужно, чтобы они заинтересовались и душой, и телом. Вот. Поэтому мы делаем все для того, чтобы и перерывы были заполнены интересными событиями. Театр наш выступает, у нас здесь пеший театр, конный театр, который поддерживает именно дух Средневековья. А пані Наталю, нагадайте, тому що сьогодні вже розпочалися саме такі заходи, о котрій годині, якщо завтра, післязавтра, так, у вихідні дні, то наші глядачі, кияни, гості столиці, куди мають змогу приходити, о котрій годині, спостерігати за усім, що відбувається, і, можливо, ще якісь заходи, які заплановані безпосередньо, там, майстер-клас або подібні дійства? Так, ну, перше, хочу всім сказати гарну новину, що погода чудова. Я сама була зранку в Київській Русі. Сонячна, на вихідні також сонячна погода, тому не бійтеся прохолоди, вдягайтеся тепліше і приїжджайте. Захід у нас триватиме 3 дні, з п'ятниці по неділю. А Древній Київ відкривається о 10-й ранку. Початок програми буде о 13:30 в суботу та в неділю о 13:30. Але бої розпочинаються вже з 11-ї години. Тобто, якщо ви приїдете на 11-ту, ви вже побачите поєдинки, будуть одиничні бої. В день будуть бої групові, у нас будуть і 5 на 5, і 10 на 10, і 16 на 16. І програма триватиме в суботу до 9-ї години вечора. Ввечері буде ще захоплююче фаєр-шоу. І буде постріл з трибушету вогняними ядрами в суботу. І в неділю буде до 7-ї години також стрільбою з трибушету вогняними ядрами. Ну і, звичайно, з боями в суботу буде така більш насичена бойова програма, а в неділю до 5-ї години буде бойова програма. Потім нагородження, можна буде дізнатися, яке ж місто перемогло, адже хлопці представляють різні міста України. Ми теж будемо запрошувати, через брак часу мусимо з вами вже прощатися. Сподіваємося, що глядачі долучаться і, зрештою, прийдуть. Ми зробили анонс коротенький. Дуже цікаві події будуть відбуватися у столиці. Ми вас запрошуємо. Нагадуємо, Наталія Коваль, генеральний директор парку Київська Русь, також Володимир Янченко, президент парку Київська Русь, сьогодні були разом з нами, що принесли такий чудовий атрибут, саме для того, щоб відчути повністю колорит дійства, що буде відбуватися. Тим не менше, ми повертаємось зараз у Дніпровський районний суд Києва. Там саме обирають запобіжний захід 42-річному колишньому військовому Олексію Бельку, що 18 вересня погрожував підірвати міст метро у Києві. Суд закінчив заслуховування сторін, обвинувачень та захисту і затриманому загрожує до 7 років у в'язнення. Давайте почуємо. Як давно ви знайомі з підозрюваним? Які у вас там стосунки? Де ви плануєте, щоб він проживав? Яким чином плануєте забезпечити їх виконання покладених на нього можливих вкладних обвинувачень? Будь ласка. Ми з обвинуваченим особисто не знайомі. Я також ветеранка, учасник бойових дій. Цього року стала народним депутатом України. Також входжу в є секретарем Комітету охорони здоров'я і здоров'я нації і, відповідно, головою підкомітету військової медицини. Відповідно, під мою кваліфікацію і роботу підпадають в тому числі і ветерани, які мають якісь певні або порушення, або є постраждалими внаслідок війни. Відповідно, я... Ми ж продовжуємо стежити за цією справою. Залишайтеся з нами на телеканалі «Київ» і обов'язково почуєте деталі. Більше дивіться вже в СТН. Наші колеги готують для вас вже випуск. Залишайтеся з нами. Я ж прощаюся з вами ненадовго. В понеділок ми знову з вами зустрінемося о 15:15. З вами була Людмила Пастушок. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.